Ділки викопували та переробляли боєприпаси. Вочевидь, жага до легкої наживи в них була більшою за інстинкт самозбереження. За інформацією оперативників, ділки займалися незаконним видобуванням на територію складу зброї та боєприпасів, яку в подальшому розрізали, переробляли та здавали як металобрухт. Незаконний промисел організували на території 275-ї бази артилерійських боєприпасів. Саме тут, під Новобогданівкою, у 2004 році почали детонувати снаряди. Як з'ясувалося, злочинним бізнесом займались кількадесят людей. Правоохоронці встановили, що до групи, яку очолював начальник охорони вказаного складу, входило ще понад 20 місцевих мешканців та керівник однієї з комерційних структур. І такий бізнес приносив чималі гроші, адже за один день вони здавали від 2 до 5 тонн залізяча. В ході обшуку в автомобілі очільника групи та його робочому кабінеті було виявлено та вилучено понад 2 тонни перероблених боєприпасів та 80 тисяч гривень, які були здобуті від незаконного промислу. Також на полігоні оперативники виявили майже 300 боєприпасів різного калібру, які були підготовлені саме для переробки. Правоохоронці розпочали карне провадження. Максимальна санкція інкримінованої статті – 7 років за ґратами. Наразі в межах кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, керівнику групи вирішується питання щодо оголошення про підозру у скоєнні вказаного злочину. Щодо інших учасників групування буде прийнято остаточне додаткове процесуальне рішення. Валерій Калайтан, ТВ5.